Бійці на вихідній позиції, боєць Сорока в біло-чорному, його супротивник у чорному. Малишко, бій починається. Сорока рубає по ногах. Малишко відштовхує, ще рубає по шолому. Змазані удари, але... Ну, удари є удари, сильні і міцні. А боєць Сорока методично відрубає ногу. І в цьому його перевага. Його ритм, це його перевага. Пропускає по голові боєць Сорока, а й неприємний удар. Задзвонили, наче дзвін. Гайдо Бахеров, червоно-білого проти супротивника. Андрусик, да? Гайдо Бахеров врубає Андрусику по чолу щитом і надає мечем на вздогін. БДО. Обмін на коліно. Хлопці варті одне одного. Друзі мої, я пам'ятаю, як Гайдолбахер перше приїжджав на Тустань. З року в рік майстерність зросте. І він чудово накидає зараз стегно голова двіючку. І у нас Тарасановичі зламано меч. Швидко заміна. Подивіться, друзі мої, як це небезпечно. Такі мечі часто бувають перекалені і ламаються, наче скло б'ється. Тому глядачі зробили крок назад у Ресталичі, забирали дітей. Заміна зброї і ми продовжуємо. Ай, розв'язився Андрусик, меч зламаний, улюблений. Б'є свого супротивника щитом і кулаком. Ой! Стоп, без добивання, падіння. Брасар, брасар. Андрусик війшов враз і відчита супротивника, летять дружки. Рома, давай! Рома, рубай! Лікарі на Ресталище. Все в порядку, друзі, не переживайте. Те, що кров трошки пролилася, не означає, що там щось глибоко. Принаймні, око бачить, а хлопець не кричить від болі.